Сьогодні Україна серед ще 15 країн стала однією з країн, де доступно офіційно, без всяких там кряків, Microsoft Security Essentials. В пресі з'явилися нові статті щодо безпеки програми забезпечення. Чи це важливо? Чи важливо ваша приватна інформація? Чи важлива вам ваша інформація, доступ до неї? Наскільки це критично для вашої сім'ї, для ваших дітей, для вашого особистого життя? Компанія «Київстар» надіслала нам листа стосовно того, що кількість шахрайства з залученням спеціальних номерів, на які ви можете, люди, які використовують нелегальне програмне забезпечення, або які підчепили вірус, вимагає надіслати смс по певному номеру для того, щоб знову надати доступ до комп'ютера, яким користується та чи інша особа. Лист був досить такий серйозний, він просив допомогу. Ми дуже тішимося, що наш партнер, наш клієнт, ми клієнт «Київстар», у нас дуже довгострокові відносини в дуже багатьох питаннях, зайняв таку активну позицію. І коли ми отримали цими листа, саме вже в цей час готувалися запуск Microsoft Security Essentials, про який сьогодні буде йти мова, в Україні. Цей лист підштовхнув Microsoft прискорити цей процес до виходу. Ми швидко відреагували, тому що, знову ж таки, активна позиція оператора номер один в Україні, активна позиція найбільшого провайдера інтернет сьогодні, ну, я думаю, що Віталій про це скаже, активна позиція. Все це спонукає нас, як дві великі компанії в Україні, приймати до уваги потреби наших споживачів. Тому сьогодні ми запускаємо Microsoft Security Essentials в Україні. Це безкоштовний антивірус для користувачів легальної Windows в Україні. Microsoft Security Essentials – це продукт безпосередньо для споживача, для домашнього використання. Тому що, знову ж таки, коли ви придбаваєте програмне забезпечення, комп'ютер, ви би хотіли одразу отримати і засоби, які би забезпечили вам ту чи іншу безпеку. Microsoft багато років приділяє уваги безпеці програмного забезпечення, надійності програмного забезпечення. Ми вже багато про це говорили. Зокрема, в нас є серйозний процес щодо розробки програмного забезпечення, який відслідковує всі питання надійності, якості, а також реакції на проблеми, які, звичайно, можуть виникати під час розробки будь-якого програмного забезпечення та подальшим експлуатуванням його. Звернулися до Microsoft, як до лідера ринку програмного забезпечення світового, з тим, щоб допомогти. І ми дуже раді, що така оперативна реакція вилилася ще й в презентацію нового продукту, який допоможе нашим абонентам, які користуються інтернетом, безпечно продовжувати ним користуватися. Ще хочу додати, що це не перша наша співпраця з Microsoft, і крім того, що ми є корпоративними клієнтами одне одного, ми активно працюємо разом у програмі «Безпека дітей в інтернеті». Більш ніж півтора роки ми працюємо над цим, для того, щоб забезпечити чистий інтернет для наших дітей, не допустити травмувань дитячої психіки. От. Ну і наприкінці хочу сказати, що це не є, напевно, останній такий проєкт. І хочеться побажати всім користувачам безпечного, захищеного доступу в інтернет з використанням ліцензійованих продуктів Microsoft. Те, про що ми говоримо, Security Essentials – це продукт, який побудований на розробках нашого сімейства продуктів Forefront. Forefront – це сімейство захисту, сімейство продуктів захисту інформації, захисту мережі, захисту комп'ютерів. І Security Essentials взяв все найкраще з цього сімейства продуктів. Принаймні, використовується єдина база сигнатур, якщо ви знаєте, про що ми говоримо. База визначень шкідливих програм, вона є єдиною, вона підтримується на належно високому рівні. Тобто те, що цей антивірус є безкоштовним, не означає, що він є менш якісним, ніж
платні продукти. В ньому відсутні деякі речі, які корисні для компаній, як то можливість централізованого управління, звітність чи подібні. Але це повноцінний продукт високоякісного захисту для домашніх користувачів. Цей продукт вже отримав велику кількість сертифікатів та нагород, хоча з'явився зовсім недавно. Лише 23 вересня минулого року вийшла перша його версія, перша хвиля, зокрема англійська версія, і ми маємо честь представити сьогодні українську версію, наступну хвилю цього продукту. Крім того, цей продукт використовує широку мережу збору інформації. За моїми особистими спостереженнями, я не можу офіційно назвати якусь статистику, але за моїми особистими спостереженнями, на даний момент користувачами Microsoft Security Essentials є більше 10 мільйонів користувачів, зокрема в Україні приблизно 50 тисяч користувачів, активних користувачів Microsoft Security Essentials. Але це мої особисті спостереження того, як використовується цей продукт. Security Essentials – це антивірус, так, це здорово. Но нельзя забывать о тех технологиях безопасности, которые появились в Windows 7. И хотелось бы, чтобы вы обязательно указали вашим читателям, что нельзя закрыть все проблемы только антивирусом. Нельзя, ни в коем случае. Если ваши читатели не будут использовать User Account Control, если ваши читатели будут работать с правами администратора, если ваши читатели забудут о том, что существует такая вещь, как бэкап, ну кто же им виноват? Сьогодні департаменти досліджень та розробки, тобто Microsoft Research, безпосередньо приймає участь в такій великій програмі світовій, яка пов'язана з боротьбою зі СНІДом, з використанням технологій і методики антивірусних програм. В чому нюанс? Це я безпосередньо знаю, спілкуючись з керівником цього напрямку. Справа в тому, що вірус імунодефіциту веде себе таким же шляхом, як ведуть себе дуже часто віруси в комп'ютерних програмах. Вони модифікуються, вони є швидкість модифікації тощо. Тому технологій сьогодні дуже багато біоінженерів і лікарів розглядають підхід, як скористатися знаннями антивірусних програмних продуктів для боротьби з СНІДом. Чати людей, що таке інформаційна безпека? І я дуже вдячна про те, що не одного разу сьогодні сказала, це не тільки антивірус, це насамперед ліцензійне програмне забезпечення, це браузер надійний, це уважне ставлення, включення user account control, це оновлення автоматичні. Так? Люди, які сидять на піратських XP сьогодні, дуже багато в Україні, не розуміють, чим вони ризикують, так? Позбавляючись від цих автоматичних оновлень. Конфлікт – це дуже гарний приклад, тому що ми знаємо, так, скільки людей комп'ютерів в Україні було заражено конфлікером, хоча ті, де стояла ліцензійна програма забезпечення BugPatch, не постраждали. Ну, насправді, ми пропонуємо, вже зараз пропонуємо, 4 продукти антивірусного захисту. По-перше, це Malicious Software Removal Tool, MSRT. Це невеличка утиліта, яка миттєво видаляє найбільш поширені, найбільш шкідливі віруси. Вона доступна безкоштовно будь-кому. По-друге, це Windows Defender, продукт, який вбудований в Windows XP з 3-го серіспаку, Windows Vista, Windows 7, який забезпечує захист від шпигунських програм, але не від вірусних програм. По-третє, це є представлений сьогодні Microsoft Security Essentials, який забезпечує повноцінний захист і при скануванні, тобто по запиту, і при роботі, при доступі від шкідливих програм, від шпигунських програм. І нарешті четвертий продукт – це Forefront Client Security. Forefront Client Security – це ключовий продукт сімейства Forefront, котрий, власне, реалізує те, про що ви питаєтесь. Захист для корпоративних замовників. Окрім чудового захисту від вірусів, він дозволяє також централізовано керувати всіма робочими станціями в плані антивірусного захисту. Він дозволяє отримувати розширену звітність як про виявлення вірусів, так і про поновлення, так і про наявні вразливості, так і про небезпечні конфігурації. Наприклад, що на комп'ютері в обліковий запис локальних адміністраторів внесено більше 2 людей, це, очевидно, небезпечна конфігурація. І про такі речі також повідомить Forefront Client Security. Тому ми вже це пропонуємо. І хотів би наголосити, що Microsoft Security Essentials – це продукт для домашніх користувачів. І там ще є приписка маленькими літерами. Для маленького бізнесу, який працює вдома. Дуже раді, що ви прийшли, зацікавились. В Україні інтернет ще буде рости і рости. Чим більше людей в інтернеті, тим більше людей наражає на небезпеки. Їх треба розуміти. Ми раді, що ми змогли безкоштовно цей продукт запустити в Україні. Захочемо всіх працювати з ліцензійним програмним забезпеченням.